Ініціатором
і Ангелика, і чортенятко. І мене так. Я запросив. Всі вчителі з новорічними святами. Вітаю голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Буділов. Так. Нравится наша ёлка? Не слышу, дети, нравится? Я знаю, что у нас самые лучшие дети живут в Херсоне. Девочки самые красивые, мальчики самые мужественные. Я уверен, что в следующем году вы еще будете лучше учиться, правильно, дети? А мальчики будут заниматься спортом, буду сам всех проверять. Наша задача – будут заниматься спортом? Дорогие взрослые, Херсонщина – самый патриотичный регион юга Украины. Я горжусь Херсонщиной, люблю Херсон и считаю, что мы, взрослые, должны сделать все, чтобы наши дети жили в счастливом, прекрасном, уютном городе. Давайте вместе, взрослые, сделаем так, чтобы наши дети были в уюте, в комфорте, со спортзалами, со школами, с бассейнами. Ведь мы, от нас все зависит. Договорились, взрослые? А вот взрослых не слышу. Отлично! Уважаемые херсонцы, хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать счастья, любви, благополучия, чтобы близкие всегда были рядом, чтобы мы не забывали про своих родителей, чтобы всегда помнили о них, а дети были всегда с нами. Вы знаете, сегодня непростые времена переживает наша страна, Херсонщина. Но я думаю, мы, взрослые, не имели права оставить наших деток без новогодней елки. Правильно, взрослые? И пусть меня критикуют кто угодно, но каждый год в Херсоне будет новогодняя елка, потому что это уже стало традицией. Мы, взрослые, должны заботиться о наших маленьких детках. Ведь они тоже станут взрослыми и будут жить в нашем прекрасном городе. От нас зависит их счастливое будущее. Ну что, хочу пожелать с Новым годом счастья, благополучия, мира нашей Херсонщине. С Новым годом! Дякую вам, Андрій Станіславович, за таке чудове новорічне привітання. А давайте всі разом зробимо диво і побачимо нашу ялинку у всій новорічній красі. Давайте! Дорослі, доброго вечора, малята. Ви знаєте, дуже важко казати слова вітання після привітання самого Святого Миколая, дідів Морозів, але тим не менше буду намагатись. Бо саме з цими величними святами
поєднуються всі наші сподівання на майбутнє, наші мрії, наші творчі задуми і плани. Мені дуже приємно, що останніми роками в нашій державі, в нашому місті, головне свято все ж таки стає Різдво. Це найпрекрасніше і найважливіше свято в усьому світі. Господь завжди любив Україну і завжди любив українських дітей. Тому я впевнений, що і цього року він обов'язково прийде до них спільно з Дідом Морозом, Святим Миколаєм і обов'язково тим діточкам, які були чемні, які слухались своїх батьків, своїх вчителів, вихователів, обов'язково принесе подарунки. А наші діти цілий рік дуже гарно навчалися, вони дуже талановиті і головне, вони дуже патріотичні. Ви знаєте, мені дуже приємно, що наші діти от робили свою творчість і надсилали її нашим воякам, які захищають зараз нашу батьківщину. І для вояків вона стала оберігом. Тому я хочу побажати всім нам, щоб ці величні свята, які зараз наступають, вони обов'язково були щедрими для того, щоб ми отримали втілення всіх задумів, які ми бажаємо. Щоб дали нам можливості поповнити наші сили, щоб ми були кріпкі здоров'ям, сильні духом, повні оптимізму. І головне, щоб ми відчули впевненість в завтрашньому дні. Я певен того, що всіми огнями, які зажглись на цій ялинці, в кожну родину обов'язково прийде радість, прийде добробут, прийде впевненість в завтрашньому дні. Я вітаю вас всіми славними святами, з величними святами і бажаю всім самого головного. Про що всі казали? Це миру. Миру всій нашій державі, а в усьому іншому ми обов'язково переможемо. Зі святом, друзі! І в якості подарунка будуть сьогодні перед вами виступати наші юні херсонські таланти. Дякую, Володимир Васильович! Ідея! Культури.
хата, буде радістю багата. Хай красується добром, медом, пивом, ще й вином. І смачними пирогами, і веселими піснями. А ти він вам буде співати коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. Гей! Дякуємо вам, шановні україночки, за таке святкове вітання. Вам сподобалося? Давайте поаплодуємо! Дуже гарна пора року. Ні, стільки свят, дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Thank you.
Jingle bells, jingle all the way. All the time
every soul has been slain. Now the ground is white, though it while you run. The great ghost tonight, and sing this slave song. Just get a pumpkin baby to party as you sing. It can't be even open slave, but you take the lead. Jingle bells, jingle all the way. All my time in the restaurant and life was up and slain. Hey, jingle bells, jingle all the way. All my time in the restaurant and life was up and slain. Спасибо вам огромное, спасибо. С наступающим! Пшениця колосом колосить.
сіємо, сіємо, сіваєм, новим вас роком вітаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, з новим вас роком вітаєм. На Україні небо сіє, сіє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, там не каже Україну лихо мене. Об 11 годині дня на цьому самому місці біля обласної державної адміністрації за ініціативи та підтримки Андрія Путілова проходитиме фестиваль різдвяних вертепів.
В ньому будуть приймати участь гурти вертепів різних районів області та міста. Долучайтеся! Давайте разом будемо слухати різдвяні історії, де добро обов'язково перемагає над злом. Давайте всі разом творити добро! Давайте! Давайте! З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди! З Новим роком! А ми бажаємо вам співати і вірити в силу нашого народу, в нашу перемогу, в наше прекрасне майбутнє. Слава Україні! Чесна праця чи хатура, більше кривди чи добра, я люблю вас.